Останніми днями ми спостерігали за однією історичною подією та двома шоу. Поэтому, когда мы говорим о том, а какие перспективы, вы знаете, ну, печально, но, к сожалению, перспективы не просматриваются. Візит Байдена на потязі у Київ – безумовно історична подія. Ніколи ще президент Сполучених Штатів не відвідував країну у стані війни, у якій немає американської армії, тим більше без своїх літаків та ескортів, а у звичайному вагоні «Укрзалізниці». Він приїхав у День пам'яті Героїв Небесної Сотні, і це тим більше символічно. Ці герої ціною свого життя знищили тисячолітній страх мільйонів українців. А потім було шоу. Дві команди пропонували нам стилістику майбутнього. Першим виступив кремлівський недомірок. Це була якась суміш диктаторського сталінізму, брежнівської застійності і пітерського босяцтва. Слова не мали значення, бо звучали пародійно. Навіть про призупинення угоди про ядерне роззброєння. Ні, виходім, а приостанавливаємо. А хто сидів у залі? А у залі було таке враження, що сиділи ми на 25-му з'їзді КПРС, куди привезли сталінських НКВД-стів і чомусь посадили серед них творця старих пісенок главно, уже престарілого модного колись у Москві телевізійника Ернста. Байден же у Варшаві теж творив шоу. Особливо вразили дітки усіх рас з українськими і американськими прапорцями біля Королівського палацу в центрі Варшави. І тисячі людей на площі в зимовий вечір, які прийшли самі, яких ніхто не перевдягав у карнавальні НКВД-йські костюми і які щиро раділи. Картинка з кривавого минулого на сході і картинка з радісного майбутнього на Заході. І між ними, як завжди, українська козацька держава, яка воює і яка на цій спіралі історії захищає великою ціною, ціною життя українців, ці посмішки демократичного світу. Світ повинен розірвати коло російської агресії, заявив у Варшаві генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Та закликав союзників дати Україні те, що вона потребує для перемоги. У Варшаві пройшли переговори представників Бухарестської дев'ятки, в яких взяв участь і президент США Джо Байден. Він заявив, що східноєвропейські країни, які входять до Бухарестської дев'ятки, є передовою колективної оборони НАТО проти Росії і знають краще за всіх, що поставлено на карту. Свою дводенну подорож до Європи він почав несподіваним візитом до Києва, звідкіля вирушив до Варшави. За зустрічами союзників у Варшаві стежив наш європейський кореспондент Богдан Цюпін. Він приєднується до нашого ефіру. Вітаю, Богдане. Так. Отже, Богдане, Бухарестська дев'ятка, що це за формат, що було на порядку денному цієї зустрічі і про що домовились лідери? Бухарестська дев'ятка – це 9 країн НАТО на східному краю цієї організації. Тобто з півдня на північ – Болгарія, Румунія, Угорщина, Словаччина, Чехія, Польща, а також 3 країни Балтії. Ці країни зібралися і обмінювалися своїми думками, зокрема, з питань оборони після початку російської війни 2014 року, коли росіяни захопили Крим і почали інтервенцію на Донбасі. Перша їхня зустріч у такій групі відбувалася у листопаді 2015 року. І очевидно, що саме це угруповання стало ще більш актуальним після лютневого вторгнення Росії 2022 року. Відтоді це вже країни, які, можна сказати, відчувають подих російської агресії на собі. Ir kalbėjome iš esmės apie kelias grupes. Ми також обговорювали низку питань, яких треба рухатися вперед. Насамперед, щодо формування передової оборони на сході Європи, що є втіленням рішень Мадридського саміту НАТО. Друга група питань була щодо членства України в НАТО і тісніших політичних стосунків з Україною. Подання певних сигналів Україні, що після Вільнюського саміту Україна буде на кілька кроків ближче до НАТО. Богдане, помітною була відсутність на зустрічі прем'єра Угорщини Віктора Орбана. Натомість пробула президентка країни Новак. Ми знаємо, Будапешт називає санкції проти Росії проблемою, відмовляється надавати зброю Україні чи дозволяти її транзит до України через свою територію. Разом з тим, лідери решти країн-союзниць говорять про єдність у питанні щодо України. Чи адресували це питання сьогодні у Варшаві? Позиція Угорщини ставить під сумнів єдність країн Бухарестської дев'ятки, тому що
Угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан постійно і навіть цими днями постійно скаржиться на санкції. Він каже, що вони погані, шкідливі, не діють, що вони не потрібні, і навіть говорить про санкційну інфляцію, яку влаштовує буцімто Брюссель, столиця Європейського Союзу, до якого входить Угорщина, як і до НАТО. Пан Орбан мав виправдання, чому він не був у Варшаві. Замість нього була президентка. З цього зібрання був лише один прем'єр-міністр Чехії. Решта усе були президенти. Що стосується санкцій, то Угорщина, як член Європейського Союзу, вимушена втілювати і виконувати санкції Європи, тому що представники Угорщини сидять у Брюсселі, вони так само, як і інші 27 країн ЄС, узгоджують ці санкції, часто чинячи, власне, спротив, але, зрештою, вимушені ставити свої підписи під рішеннями і, очевидно, поставляться і під 10-тим пакетом, над яким зараз важко працюють у Брюсселі. Богдане, цей 10-й пакет союзники планували ухвалити вже до першої річниці повномасштабного вторгнення. Про це говорила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. На якому етапі це питання зараз і в чому затримка, власне? Затримка, власне, у браку погодженості. Крайній термін, який виставили для себе європейці, до 24 лютого вибігає цього тижня. Символічна дата, початок російського вторгнення. Але зараз досягнення домовленості під сумнівом, кажуть у Брюсселі. Якщо підсумовувати ці два дні зустрічей союзників у Варшаві, які відбувались на тлі першої річниці повномасштабного російського вторгнення, чи було досягнуто якихось проривних рішень? Проривних, напевне, не було. Багато говорили за кулісами. Згадували питання літаків. І ось як про це говорив сьогодні польський президент Анджей Дуда. Jeżeli zapadną decyzję o przekazywaniu samolotów odrzutowych, якщо буде схвалене рішення постачати Україні бойові літаки винищувачі, то ми звичайно ж запропонуємо свої пострадянські літаки Міг-29, останні, які ми ще маємо. Для України це добре тим, що українці зможуть їх одразу ж використовувати, бо вміють на них літати, мають готових пілотів. Але чи буде більше, то вже залежатиме від домовленостей, які ми досягатимемо лише разом з нашими союзниками. Дякую, Богдане, за твою розповідь. З нами на прямому зв'язку з Варшави був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Пускова установка зенітно-ракетного комплексу «Аріс-Т». З 51 ракети, яка була випущена тим зенітно-ракетним комплексом, всі прийшли в ціль. Всі. Так, ефективність зенітно-ракетного комплексу – одиниця. Його можна побачити вживу? Можна. Ви хочете побачити? Звичайно, хочемо. Всі українці хочуть. Ми чуємо, але ніхто не бачив. Друзі, це унікальна можливість. Аріс-Т – той самий, що рятує нас. Ого! Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.